Заходьте, заходьте, люди добрі. То ви хочете, щоб я вам про мого діда розказав? Гаразд. Чого б то не потішити людей побрехенькою? А хто з вас, лабуряки, може мого діда показати? Он той. О, це й дійсно може. Бо дід мій, козак Василь, чи то шаблею, чи то язиком, так бувало отбриє. Як рубає, то до пупа, а як бреше, то ще нижче. А ти будеш показувати побратима вірного. А ти диявола та його п'ятьох братів розбишак. А ти жінку Василеву, і відьму, і царицю імператрицю. Зрозумів? Ну це вже. А ти чорта, але доброго. А ви, козаків, що в огні не горять і в воді не тонуть. Що це він робить? А це кров буде, бо ми з бою починаємо. Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирьом, тирьом, пом-пом-пом, тиря-ря-ра-та-та. Пора. Бачиш, Іване, знову кляті бусурмани з моєї шапки решето зробили. І знову моя баба буде мене шпетити. Каже відьмака, що я ні для чого не гожусь, тільки для приплоду. А ти коли женитись будеш? А? Оженився. Чорна земля і зорана, гей, гей. Чорна земля і зорана, і кулями засіяна, гей. Це ти, яничари, нам шапки псуєш. Білим тілом зволочена, гей, гей. Білим тілом зволочена. Це ти, Іване. Ти знаєш, кого ти вбив? І вбив раба, який ніколи не міг би стати паном, як весь ваш рід, як я знищу, як тело! Ha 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 ha!
Дурень ти, дурень. Розправляйте, хлопці, коней, та лягайте спочивать, а я піду все співаєш. А чого горілку піти? Це не горілка, це молоко. Та яке там молоко? Чого б я то у вікно дивилася? Та повилазила б тобі, як ти цілий день на дівок. Витріщаєшся! Ану, збирайтесь обідати! Щоб ви всі вдавилися! Чолом тобі, брате Василю. Чолом, козаки. Ну що? Полковий писар велів тобі передати. Який такий полковий писар? Нечистий, його забери, як же його звати?